Селям алейкум. Вітаю всіх глядачів телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в різних країнах світу, де цікавляться тим, що відбувається в Україні, а відбувається в нас вже більше ніж рік війна. І ми говоримо і з військовими, і з цивільними людьми, але мені, напевно, після військових, друга цікава тема – це Міжнародний фронт, це дипломатія, це підтримка України. І від неї просто цілком залежить і реальний фронт. Тому я намагаюся запрошувати людей, які дуже розуміються на зовнішній політиці. І я один із найкращих експертів, тобто не експертів, експерт – це в нас таке слово дуже умовне. Один з фахівців з міжнародних відносин – це мій сьогоднішній гість, відомий український дипломат Олександр Щерба. Олександре, привіт. Вітаю. Радий бачити, як завжди. І для початку розмови, я думаю, що правильно було б попросити тебе зробити такий огляд останнього, може, місяця подій, тим більше, що місяць закінчився Рамштайном, і є про що поговорити. І саме, моя оцінка тут ніяка, бо я не фахівець, а ось твоє, я дуже думаю, цікаво буде всім почути. Тут в кожного своя колокольня, як то кажуть. Я як людина, яка все життя займалася або Америкою, або Європою, я зосереджений саме на цих двох темах, тому, звичайно, те, що Джо Байден вчора оголосив, що він буде балотуватися на другий термін, це дуже важливо. Це було, звичайно, очікувано, але, в принципі, не на 100% зрозуміло. І, звичайно, хід звільнення України буде дуже-дуже важливим для переобрання, тому що на Байдені висить ця ганьба афганська, і ще одної ганьби його кампанія не витримає, тому йому потрібні успіхи в Україні. Безумовно, дуже важливо і дивно, така трошки сюрреалістична була ситуація з китайським послом в Парижі. Можемо про це окремо поговорити, якщо хочеш. В принципі, як на мене, все розвивалось, звичайно, абсолютний скандал і дикість – це головування Росії в Раді безпеки ООН, хоча, в принципі, це просто рутина, але, як ми позавчора побачили, не зовсім така вже і рутина. Приїжджає Лавров і використовує цю найвищий майданчик світовий для того, щоб поширювати просто абсолютно ганебні ці байки свої російські. Що ще? В принципі, як мені здається, ситуація розвивається на світовому рівні вигідно для України, тобто коаліція на користь України тримається. Було оголошено міжнародну коаліцію по виготовленню снарядів для України, в якій я побачив навіть свою улюблену Австрію. Тому, в принципі, так, я достатньо позитивно дивлюся. Якщо вже Австрія долучилася до постачання снарядів, то це світ дійсно змінився. Я жартую, але це не зовсім так. Треба подивитись, як вони приєднаються, але те, що принаймні вони поставили підпис і заявили про бажання, то це вже велика річ, це індикатор. Я пропоную почати з кінця, тобто з Організації Об'єднаних Націй. Це абсолютно безпрецедентна справа, коли країна-агресор, країна, яка деякими членами Організації Об'єднаних Націй вже визнана як країна-терорист, головує і порушує свій порядок денний в цій організації. Про що це свідчить? Як це сприймається західною пресою, дипломатами, делегаціями різних країн?
І що з цим робити? Може, є якісь варіанти, щоб, ну, я не знаю, якось змінити ситуацію і просто, ну, не знаю, якийсь демарш зробити, щоб ООН, ну, почала змінюватися, або це абсолютно неможливо до кінця цієї війни? Ну, для того, щоб змінити ООН, треба змінити статут ООН, тобто, так би мовити, конституцію, за якою працює ця організація. Для того, щоб змінити конституцію, статут, потрібно 75% голосів членів ООН. Тобто весь цей величезний масив держав африканських, які такі або принаймні роблять вигляд, що вони нейтральні в цій війні. Вони мають подивитись на цю війну і подивитись на Росію так, як дивимося ми. А ми від цього, на жаль, дуже дуже далекі. От і Росія цього року буде проводити саміт Росія-Африка. Це буде як дуже такий серйозний індикатор, хто на нього приїде і що це буде, оскільки, в принципі, якщо ти послухаєш виступи Лаврова останнім часом, він звертається тут до дуже конкретної аудиторії, а саме ну то, що ми звикли трошки зверхньо називати третім світом, країни поза межами Заходу і Росії. От і в принципі, як я бачу по Твіттеру, ну не так вже й невдало він до них звертається. Ми бачимо, що Бразилія почала подавати голос такий, типу примиренческий, а давайте ми будемо посередниками. От тому я не бачу реальної в ближчому майбутньому можливості викинути Росію з числа постійних членів Ради безпеки ООН. От, хоча, звичайно, ну має бути очевидно, що ці 5 країн вони мали бути суддями для людства. А ситуація, коли суддя є злочинцем, і всі це бачать, і він гордо заявляє, що да, я роблю злочин, тому що я маю на це право. Ну це абсолютно дика ситуація, яка обнуляє авторитет звичайного. Ну а як реагують, може, ти дивився там уважніше, як реагують делегації цивілізованих країн, ну, країн Рамштайну, умовно? Ну як в принципі, ми ж бачимо і там Сполучені Штати, Великобританія, Франція реагують так, як вони реагують, тобто так як і очікувалось. Тобто брехун, пропагандист звертається, отримав такий майданчик для того, щоб звертатись до всього людства, і це сором для організації. Але для мене було б, звичайно, дуже так знаково і приємно, звичайно, почути виступ представника Еквадору, який просто пункт за пунктом спокійно пояснив, що навіть якщо прийняти аргументацію російську, що там в Україні якісь жахливі речі відбуваються, навіть з цієї точки зору, згідно статуту ООН, ніяка спеціальна військовоєнна операція, ніяка війна не має жодної легітимності. Це такий пішов він виступ саме еквадорського делегата. Він був таким, от поширився як вірус. От я твітнув це відео. Так що, якщо хтось хоче, можете зайти на мій твіттер, подивитися. От, тому реакція така. Звичайно, ну була реакція таких країн, як Бразилія, для мене була знакова. По-моєму, ще Росія не головувала, коли наш міністр був на засіданні Ради безпеки і сказав: давайте вшануємо пам'ять загиблих на цій війні. То росіяни не встали, і ще одна делегація не встала. І ця от ще одна делегація, ну просто було жахливо дивитись, як там цей представник дивився на Росію, на інших, дивиться, оглядається, тобто шукає, він не чекав того, що йому стане перед цією дилемою. Виявилося, що це була Бразилія. От, і це для нас не дуже добрий сигнал. Ну, так от.
А що з Бразилією? Я вже не перша, ти не перша людина, не перший дипломат, якого я питаю. Версії можуть бути різні. Ну там він спочатку в Китай поїхав, потім він повернувся. Він або не він. Ну, якась була заява, що все ж таки ми підтримуємо територіальну цілісність України, і вони голосували в ООН, ну завжди, принаймні минулого року, як Сполучені Штати. А потім він відповів на запрошення, офіційне запрошення до Києва, тим, що він відправить якогось там спецпредставника. Ну я не думаю, що тут будь-який спецпредставник його потрібен. Взагалі, як ставитися Україні як державі, і президенту, і нашому міністерству закордонних справ до такої поведінки? Чи треба прямо і чітко казати, що якщо ви так поводитеся, то ну ви нам тут не потрібні, і без вас якось ми обійдемося? Тобто, чи робити демарші дипломатичні, Ну чи так, да, жорсткіше, жорсткіше жорсткіше? або м'якіше поводиться, ось на твою думку. Як у випадку Бразилії, просто це гарний приклад. Ну, я вважаю, що знов таки це моя особиста думка. Ну, краще без демаршів. Тобто, демарші, ну можливо, тому що я дипломат, я не дуже люблю. Там один раз мене викликали в Австрії, робили демарш у зв'язку з одним журналістом, Ти якого про мене кажеш? ні, ти хороший журналіст, а то був такий проблемний. От тому це така дуже дуже неприємна процедура. От і в принципі мені здається, що з Бразилією ми зовсім ще не використали всі шанси, які існують для діалогу, для переконання, почати хоча б з того, що потрібний нам посол. Я так розумію, що там вже є кандидатура, і дай Бог, щоб воно все прискорилось і пішло так, як треба. От, тому, але є країни, щодо яких, звичайно, ну можна було б і жорсткіше з моєї точки зору. Але знов таки я не маю всього масиву інформації. Тобто, наприклад, мабуть, є якісь причини, чому наші дипломати все ще є в Мінську. Хоча, звичайно, враховуючи всю ситуацію, це звучить трошки дивно. Але ну то таке. Я навіть і не хочу влазити в цю тему, оскільки, в принципі, тобто, там явно щось є таке, що примушує. От так що щодо, ну я не знаю, я прихильник все ж таки того, що дипломати мають, як це називається, говорити тихо, але мати при собі бейсбольну біту, як хтось сказав. Ну от ну в тому плані, що мають бути якісь приховані аргументи, які крім заяв, і крім демаршів, які можуть впливати на певні речі. То в Бразилії, звичайно, там треба розмовляти, треба доносити. Так вийшло, що я несподівано для себе опинився в центрі цієї дискусії, оскільки коли їхній президент сказав, що мовляв, нехай Україна відмовиться від Криму, і тоді все стане добре. Зеленський не може хотіти всього, то я так делікатно твітнув. Будь ласка, конкретизуйте, що означає хотіти всього, хотіти суверенітету над своєю землею, чи застосуєте ви свій аргумент, такий аргумент щодо бразильської землі, бразильського суверенітету. І пішло, тобто цей твіт просто вибухнув. Там таке було враження, що вся Бразилія зі мною там дискутує, хтось за, хтось проти. Там накал пристрастей надзвичайно великий після останніх виборів, коли Больсонаро не переміг, Лула переміг, хтось каже, що несправедливо переміг, що якісь там фальсифікації і так далі. Тобто там накал емоцій дуже великий, треба дуже-дуже обережно. Я чому згадав про себе, бо колись там скаржилися росіяни на мене після засідання цієї, як і ОБСЄ,
М. І писали, що я там їх ну, геть не побив. Ну, трохи було, але не бив, якщо чесно. Але в історії цієї організації, яка взагалі вже майже не існує, я про неї взагалі нічого не чую. Я свій там маленький слід залишив. А до речі, така це організація, як ОБСЄ, вона в принципі зійшла з радарів. Що з нею зараз? Ну, як всі консенсусні організації, вони мають цей недолік, що їхні заяви або там якісь колективні резолюції це завжди найменший спільний знаменник в даному випадку. Тобто там просто оскільки там є Росія, там є союзники деякі Росії, то вони мають можливість заблокувати будь-які резолюції на нашу користь. Чесно кажучи, я як дипломат взагалі не дуже розумію користь такого явища як резолюції. Ну це тому, що є дипломати багатосторонщики, а є двосторонщики. От я двосторонщик, і я якось так. Знаєш, є такий жарт злий, що таке міжнародна конференція. Це зібрання людей, які поодинці нічого змінити не можуть. А зібравшись разом, вони можуть прийняти резолюцію, що нічого змінити справді неможливо. Ну скажи, будь ласка, Тому а ось на прикладі ОБСЄ, а можна звідти вийти просто і такий демарш зробити? Здається, тут шкоди не буде, навіть умовний, навіть припущення, що щось може бути погано, з цього не вийде, або не треба. Ну, хоча б з однієї організації треба вийти на знак протесту проти бездіяльності, безпорадності, або ні? ми втратимо майданчик, на якому ми можемо доносити свою правду, наш голос перестане звучати. Це, в принципі, ну от як оце рішення заборонити українським спортсменам виступати на змаганнях там, де присутні росіяни. Тобто раз і величезна кількість турнірів раптом стала недоступною для. Тобто покарали сам себе, я так розумію, я так вважаю. І це теж, ну я вважаю, що можна було б гучніше, наш голос міг би звучати гучніше на міжнародних майданчиках, але відмовлятись від майданчиків міжнародних, особливо таких як ОБСЄ, все ж таки ОБСЄ, це можливо він не дуже фігурує в мас-медіа, але в дипломатичному середовищі це авторитетний вагомий орган, і там Україна має бути. Я хотів би трохи посперечатися про цю заборону для спортсменів. Тобто, зі спортивного боку, дивлячись, абсолютно ти маєш рацію, так? Тобто, це заборона, вона обмежує то таке самообмеження, нібито. Але ж ми знаємо, що серед наших спортсменів ну, траплялися ганебні випадки ще протягом цих 9 років, коли вони фотографувалися з росіянами, про дружбу розповідали, там прапори тримали разом, і це було не так вже й давно. На мою думку, ну це моя особиста думка, з політичної точки зору, це правильне рішення, це такий запобіжник того, щоб якийсь відомий спортсмен раптом не подав дурний сигнал всьому світові, який абсолютно одразу і всюди там поширять російські ЗМІ і скажуть, ну ми ж вам казали, що це просто громадянська війна. Тут така, значить, тут треба зважувати. Я не знаю, мені здається, з політичної точки зору, це може і правильно, я не знаю. Розумієш, да, дураки є скрізь, в тому числі і серед спортсменів. Але за прегрішення дураків карати наших зірок і нашу гордість і розумних патріотичних спортсменів, я вважаю, це не дуже правильно. От рубіть з плеча, не знаю, мені здається, це якось. Ну, знов таки, це ти ж не забувай, що ти розмовляєш з дипломатом. Я ніколи це не забуваю. І як для дипломата ти достатньо відверта людина. Тому наступне питання – це Джо Байден. Дійсно, було очікувано, і він не тікав, і досить відкрито про те, що він змагатиметься вдруге за президентську посаду.
Але це вже офіційне рішення, тобто Рубікон перейдено. Що це значить для нього, для Сполучених Штатів, для підтримки України і для нашої війни? Прямо ось я хочу, щоб цей шматок ти просто сенсів ти розклав дуже чітко, бо я сам хочу це розуміти. І про що нам думати тепер, що це обумовлює? Це прискорює там процеси допомоги Україні. Це просто буде його завданням, таким, з яким він має впоратися саме до наступних виборів. На що нам чекати? Ось твоя оцінка і твій прогноз. Безумовно, як я вже сказав, ще одної поразки після Афганістану ця компанія не витримає, і буде дуже важко, мені здається, перемогти, переобратись президенту, якщо раптом будуть, не дай Бог, якісь погані новини з України. Тому Америка буде з нами. Дуже хороший знак, що президенту Зеленському позвонив Кевін Маккарті, республіканський спікер Конгресу. Це означає, що в принципі і республіканська партія все ж таки, попри оцих маргіналів, там скільки 20 чоловік в двох палатах, із скільки там виходить, із 535 людей 20 чоловік підписало, значить, звернення, що, мовляв, не треба допомагати Україні. Республіканці стоять також з нами, але треба розуміти, що оскільки Трамп контролює оцю республіканських активістів, активісти висувають кандидатів в президенти на праймеріс, то можна очікувати, що буде Трамп кандидатом і буде, в принципі, і кампанія під антиукраїнськими гаслами. Це сумно, але так. Ну а звичайно, для Байдена він буде грати навпаки і йти на сильний проукраїнській платформі. Хоча знов таки, коли слухаєш його спілкування з американськими журналістами, і коли там який-небудь консервативний журналіст запитує: ну а скільки можна вже підтримувати і все давати Україні, то я от чув, як Байден з гордістю так відповів: ну як, чому все? Я ж F-16 я їм не даю, і він з такою гордістю це сказав. Ну, це трошки, звичайно, неприємно, хоча, зрозуміло, що він має реагувати на ці голоси і, в принципі, апелювати і не тільки до таких сильно проукраїнських виборців, але і там центристів, або навіть America First, в певному, мабуть, певна частина цих виборців після 6 січня 2020 року, після цих подій, також, можливо, принаймні не буде голосувати за Трампа. Тому, але треба розуміти, що поруч з президентом Байденом є люди, які нашіптують йому, що треба компроміс, треба домовлятись. І вони певний вплив теж мають. І, звичайно, з цієї точки зору його виступ у Варшаві, це колум'яний такий заклик завжди стільки, скільки треба стояти поруч з Україною до перемоги, це було дуже важливо. Так. Тобто, знов-таки є купа різних нюансів, але загалом, в цілому, добре, що Байден президент Сполучених Штатів, дай Бог йому здоров'я і дай Бог йому переобратися. Ну, в принципі, це нам на користь те, що Трамп, скоріш за все, стане кандидатом від республіканської партії, бо він останнім часом дуже маргіналізувався, і це може і Байдену вигідно. А зрештою, знаєш, коли я казав, що в Україні вирішується доля світу в цьому столітті, над мною там посміхалися багато років, а зараз від України залежить переборання президента Сполучених Штатів. Тобто, власне, кожен наш воїн впливає на другий термін пана Байдена, так? Це те, що я завжди кажу, що головна зараз політична сила у світі, головна дипломатична сила у світі – це ЗСУ.
це український воїн. Він формує світ завтрашнього дня. От, тому, ну і звичайно, вибори в США – це перший, але далеко не останній приклад того, що в принципі це так. Хоча я бачу також, що ну, є певна, ну я не скажу, що втома від української тематики, але ну вона трошки іноді зникає з перших шпальт, закривається чимось іншим. Я подивився одна міжнародна конференція в Австрії, яку я завжди відслідковував, яка в принципі завжди концентрувалась на таких пріоритетних питаннях європейського розвитку. Минулого року вона кожного червня відбувається. Європейський форум Вахау. Минулого року це була Україна. Цього року це відновлювальна енергетика. От жодного слова там нема, навіть жодної панелі там нема про Україну. Тому да, трошки розмивається порядок денний, але це не означає, що люди міняють свою думку. Просто менш активно про Україну говорять. Ти знаєш, я трохи дивуюся, багато, навпаки, майже ніщо вже мене не дивує, але ось ці умовні політики, радники, які кажуть про мир з Путіним, серйозно, ви можете з ним намагатися домовитися про будь-що. Але він все одно в останній момент, передостанній момент, він зробить так, що ви не зможете з ним жодного миру підписати. Це вже, ну, здається, разів 100 доведено, але спроби продовжуються. Це, як знаєш, як про йожика і кактус, я перепрошую. Ну, ти маєш розуміти, що це західний світ. Західний світ, він жив це певна культура. Культура, яка передбачає, що погані переговори краще, ніж добра війна, що будь-яка війна – це злочин, і треба все робити для того, щоб припиняти кровопролиття. І це все, в принципі, правильно для 21 століття. Але 21 століття наступило, на жаль, не для всіх. Є от така країна Росія, яка застрягла, я не знаю вже, чи в 20-му, чи 19-му. Ну, абсолютно Путін і Лавров говорять як люди з такого минулого. І правий Дмитрій Биков, коли він каже, що це Росія просто, це не Росія б'ється в цій війні, це минуле б'ється проти сучасності і майбутнього. Тому, да, от вони, так як люди сучасності, вони міркують, що да, треба там переговори, треба домовлятися і так далі. Але і Росія це використовує, звичайно. Але слава Богу, ти ж бачиш, що ті, хто приймають політичні рішення, вони на цей білий шум не реагують. І слава Богу. Я ще про Америку одне запитання додатково поставлю. Нещодавно днями буквально була новина про те, що два конгресмени, причому республіканець відомий демократ, запропонували, ну може це я помиляюся, а може так і є, за аналогією до цієї резолюції Помпео про Крим, тобто ми ніколи не визнаємо Крим, проголосувати резолюцію якусь там, як це називається, я не пам'ятаю точно на американській політиці, проголосувати рішення, що вважається перемогою України, про перемогу України. Тобто, щоб не було спокусу ні в кого в майбутньому, в найближчому, в якомусь там зробити крок назад. Тобто перемога України – це повне відновлення контролю на території України, це за міжнародним правом. Це наскільки це ймовірно, що її приймуть, і що це може значити, якщо це станеться? Ну, резолюція це не закон. Резолюція це якби перше питання, чи проголосують Ой, я перепрошую, Саш, це саме закон про перемогу України. Вони хочуть запропонувати. Так. Ну тим більше тоді, якщо це закон, то там дуже довгий шлях до його прийняття, і
Ну, чесно кажучи, я як людина, яка займалась конгресом 4,5 роки і провела, в принципі, з 2004 по 2008 рік більшу частину своєї роботи я більше проводив на капітолійському пагорбі, більше проводив часу, ніж в посольстві. Ну, є дуже багато способів загальмувати цей процес. Дуже важко зібрати достатню кількість спонсорів, дуже важко винести на голосування, дуже важко узгодити між республіканцями і демократами. Тобто там купа підводного каміння, тому дуже сильно піднімати планку очікувань в цьому питанні я б не став. Там, ну і в принципі, ми ж бачимо, що в Штатах один раз прозвучало, ну принаймні так на високому, ні, два рази прозвучало, що от ми будемо з Україною до перемоги. По-перше, це був виступ Байдена в Варшаві. По-друге, це була заява Ллойда Остіна, здається, в квітні минулого року. Рік тому, і то наскільки я розумію, там Ллойд Остін більше це була його такий порив душі, ніж узгоджена інструкції, скажімо так, з якими він мав що він мав озвучувати. От тому не треба планку очікувань піднімати. І в принципі, ну ми ж розуміємо, для нас саме головне це зараз зброя, і це щоб наш наступ був продуктивним. Це от зараз від цього залежить і дуже багато, в тому числі, можливо, і доля цього законопроекту. А чому, на твою думку, і, до речі, про це теж днями згадав, здається, республіканець, конгресмен або сенатор, не пам'ятаю точно. Він нагадав про те, що Сполучені Штати не визнали Росію державою терористом, і, на мою думку, абсолютно він має рацію. Він сказав, якщо ми офіційно визнаємо Росію державою терористом або спонсором тероризму із відповідними наслідками, це може зупинити Китай на шляху співпраці з Росією. На мій взгляд, це абсолютно резонно. А чому вони це не роблять? Моє відчуття таке, що ну, це, розумієш, це дуже серйозна зброя проголошення Росії країною терористом. І вона серйозна не тільки на час війни, але й на час після війни, оскільки якщо проголошена Росія якась країна терористом, то в принципі відкривається повний шлях до не заморожування її активів, а арешту її активів і передачі її активів там туди, куди американська влада буде вважати це потрібно. От тому в мене таке відчуття, що притримують цей козир, аби пустити його в той момент, коли він буде вирішальним, або якщо, наприклад, там я не знаю, треба буде торгуватися з Росією про умови її виведення її військ чи умови виплати репарацій, то ну от щоб тримати цей козир на цей момент, на той момент. Тому от так, хоча, звичайно, ну багато голосів кажуть, що потрібно це робити вже зараз, і я, в принципі, належу до цих голосів. А як так може бути, на твою думку, що дружина заступника міністра оборони Росії вільно пересувається Європою, там купує якісь речі дорогі в Парижу? І як це взагалі? Ну, ми ж не дуже дивуємося, напевно, в принципі, вчинками французьких політиків і Франції, але ну мені здається, що навіть для Франції це трохи занадто. І що з цим робити? Як їм просто заборонити всім, ну принаймні більшості росіян, заборонити таке вільне життя, ну хоча б у Західній Європі, в Сполучених Штатах і в цивілізованих країнах світу? Ну, по-перше, щодо цієї дружини і щодо всяких різних цих селебритіс, то треба розуміти, що багато з них мають подвійне громадянство. В Росії це усталена практика. Я не знаю, наскільки в Міністерстві оборони таке практикується, оскільки це сфера така делікатна.
Але ну я б не виключав цього. Як закрити? Ну очевидно, вже що припинити видачу віз вони не припинять європейці. Тобто, знов таки, ця ліберальне мислення 21-го сторіччя, воно виключає такі кроки, що як заборонити видачу віз, навіть Ірану не заборонили видачу віз, тому і Ні, ну я тут Саш, ну тут ще може погодитися, бо паспорт це не взагалі означає, що людина погана. Да? Людина може шукати там захист, і я ну теж допомагав людям, які з дуже великою користю для України. Вони там багато що робили в російському рейху, і їм європейська країна одна дала, врятувала їх фактично. Але ж тут йдеться або про родинні візи, ну, наприклад, члени сім'ї повертаються там додому, да? Або це про захист. А чому вони не можуть заборонити туристичні? Тобто, я, на мою думку, на цілком логічно забороняти не треба, але пускати лише тих, хто обґрунтує, чому він хоче отримати цю візу, що він не турист, а він це квиток в один кінець. Навіщо їм такі туристи? Тим більше, що ну і громадянство, зрештою, можна позбавити, я не знаю, там членів родини агресорів, там і чиновників, просто які займаються війною, проти якої Франція в тому числі виступає. Ну, тут же багато різних чинників. По-перше, це ліберальне мислення підказує їм, що ні, це неправильно. Тобто це той крок, який може там зашкодити невинним, як вони вважають, людям. Не треба колективно карати всю націю. Тому це перше. Друге, туристи. Ну, туристи це для деяких країн, таких як Австрія, туристи це величезний шматок бюджету. І чесно кажучи, моя сім'я живе у Відні. Дружина каже: ну, йдеш по Відню і бачиш ці групи туристів з російськомовних. Думаєш, ну як таке можливо? Як вони приїжджають, але якось добираються і якось. Ну, я думаю, що вони через Стамбул. Найпростіший спосіб, напевно, через Стамбул. Да. До речі, зараз, в принципі, після пандемії люди дуже охоче зараз їздять. З'явився цей такий голод на поїздки, тому не тільки Відень, а більшість столиць, таких привабливих туристичних в Європі, вони зараз переживають туристичний бум. Ну і з росіянами відрізати цей шматок від свого бюджету, на жаль, не будуть. Особливо, в принципі, якщо таке це мало бути зроблено, то це мало бути зроблено на самому початку. І зараз це вже поїзд ушов. Ну, дивно. Окремі країни, наприклад, країни Балтії, саме Балтії, я підкреслюю всім кажу, що нині жодної Прибалтики не існує. Це радянська вигадка така, коли хотіли зробити регіон Прибалтика разом із Калінінградською так званою областю, але там зрештою не вдалося, але слово залишилося. Якщо ложки знайшлися, а осадок остався, як в анекдоті. Тобто з країни Балтії. Вони запровадили таку практику не лише при запиті на візи, а й вони запровадили перевірку людей, які мають право на життя, ну так званий вид на жительство в країнах своїх. І там така велика анкета, багато питань. І ось був приклад у Каунасі, якийсь дідок російський, 87 років, дідусю цьому. А він в анкеті написав, відповів, що Крим – це Росія. Ну і йому сказали, вже немає у вас цього постійного права на проживання, більш того, немає жодного права тут жити, збирай валізу і давай на Росію, який, на твою думку, належить Крим.
ось все ж таки в деяких країнах цей рух іде. А як ти думаєш, треба ось такі речі робити, щоб відфільтрувати потік цих людей до Європи? Ні, звичайно, треба це робити, і це правильно, але ой, ну ти ж розумієш, що є такі полки друзі України, є просто друзі. Угу. От просто друзі, вони такі все ж таки. Мені здається, це було б абсолютно логічно, правильно. Хоча б навіть знаєш, як в Штати ти приїжджаєш, і ти завжди заповнюєш якусь таку анкету. Ну там щодо там де ти був перед тим, яка мета і так далі. Вона така невеличка, але в принципі кожна людина має це заповнити. Чому б не зробити так для росіян? От приїжджає, заповни, напиши, чий Крим. Напиши, чи ти підтримуєш війну, чи не підтримуєш. От і все. Постав свій підпис. Ввійди нехай тебе внесуть в базу даних як людину з нормальними, порядними переконаннями європейськими. Але. Скажи, а чому, на твій погляд, я то думав, що пан Шарій, ну якщо його можна назвати паном, що він буде заарештований і може навіть на запит України переданий нашим органам правоохоронним. Але він вільно, я не знаю, де він зараз. Ну, останній раз я там чув, що він в Іспанії. Він не лише вільно живе в Європі, а продовжує працювати просто прямо на Федеральну службу безпеки Росії, на Росії. Зараз він зайнятий кампанією зі штучної дискредитації, з брехні на українських волонтерів. Ну, наприклад, він бреше, йому дали завдання брехати на Стерненка і казати, що він краде гроші, а не робить дрони. Так само одночасно з ним росіяни активізують інших людей, наприклад, проти Аркадія Бабченка і благодійної організації Естонської, яка дуже багато допомагає нам. От вчора буквально я цих волонтерів бачив, вони привезли нову порцію там допомоги. Такий собі Олександр Сотнік, блогер російський, який нібито проти Путіна і навіть радикальний. Він отримав захист у Братиславі, Словаччині, і звідти пише абсолютно без жодного підґрунтя, що Аркадій Бабченко і його волонтери з його фонду цього благодійного, що вони крадуть і не допомагайте через волонтерів українській армії. Щось можна з цим зробити, бо це ж просто для мене це очевидно і ПСО, просто очевидно. І як ми можемо на це реагувати? Ми можемо на це реагувати на державному рівні, або не знаю, на рівні там звернень до влади тих країн, де ці люди перебувають. Що вони роблять? Вони демотивують допомогу до людей, які за кордоном і в нас, які хочуть допомагати армії. Причому я підкреслюю, жодних доказів. Все це абсолютно неправда, я це знаю точно. Але нібито все окей. Треба в суд подавати і доводити в суді, тому що це ж демократія. Там це нам зрозуміло, що це ІПСО, да? А для там іспанців це плюралізм. Це один із стовпів демократії. Тобто, як американці кажуть, от у нас так, у нас можна бути фашистом. От можна бути фашистом, бо у нас можна бути ким завгодно. Тому що у нас вільна країна. Тому треба просто доводити, показувати, наприклад, канали фінансування, показувати, що воно пов'язано з Росією, воно пов'язано там. В принципі, ж там Шарія ж ловили на його розмовах щодо фінансування, щодо Суркова. Показати це, наприклад, теоретично. Таки це має юрист розглядати. Показати це іспанцям, чи вони погодяться, чи вони не погодяться з таким аргументом. Просто треба розуміти, що емоційна складова вона дуже добре спрацьовує, коли звертаєшся до громадськості. І якщо ти правильно все сформулював і переконував, тоді це, звичайно, дуже добре
І це треба робити. І посольство, і наші представники, і влада. В принципі, я був такий посол, який постійно спілкувався з громадськістю австрійською. Але коли доходить справа до якихось там таких рішень, як висилка, видача віз і так далі, то це питання юридичне, і треба такі питання вирішувати на юридичній стежці. Скажи, будь ласка, а якщо ось дійсно через суд, через заяву, або через там цивільний позов, як це називається, або через кримінальну справу довести, що ці люди, які займаються дискредитацією волонтерів для ЗСУ або України в цілому, брешуть відверто. Якщо суд це доведе, це довести в суді, це може впливати на рішення влади тієї чи іншої країни щодо тих людей, які в них нібито отримують захист, а насправді вони працюють на боці ворога, проти якого допомагає боротися Україні їхні країни. Ні, це в тих країнах, де я жив, в Німеччині, в Австрії, в Сполучених Штатах є стаття. В Австрії це називається üble Nachrede, це як це називається? Наклеп. Це серйозна кримінальна стаття, але треба це доводити. І поки ти доведеш, звичайно, це тривають місяці, якщо не роки. Тому тут це і фінанси, це і терплячість, це і публічна кампанія, звичайно, щоб люди розуміли, про що йдеться, що ми праві. Це системна робота. І я не знаю, чи має зараз, наприклад, українська дипломатія, перше, взагалі, чи вона може взяти це на себе, а по-друге, чи вона має достатній ресурс, оскільки ми всі затягнули зараз паски, і зараз всім важко, і головне не те, що відбувається в суді в Іспанії, а те, що відбувається на полі бою в Мелітополі. Ну, давай тоді вже до поля бою ближче повернемося. Що ти бачиш по постачанню зброї? Ось зараз просто на твою думку. Які тенденції, які ти для себе там помічаєш зміни в який бік? Тут треба розуміти, що всю повноту інформації ні ти, ні я не маємо. Ну, звісно, да, звісно. Тому як воно виглядає зі сторони або з боку урядових кіл, які все ж таки не є військовими, то виглядає це достатньо позитивно. Важливо, що повертаються наші солдати, які пройшли підготовку відповідно в Європі, в Сполучених Штатах. Важливо, що йде зброя. Я бачу, що сьогодні зайшов на Фейсбук російського посла в Австрії. Він там намагається підняти хвилю, що такі-то потоки, а там дійсно вражаючі цифри. Ідуть через Австрію, через нейтральну Австрію, йдуть у бік України. І як це нейтральна Австрія це допускає? Звичайно, ніхто на це не реагує. В принципі, в нього зараз аудиторія така дуже вузька у російських дипломатів. Тому щось іде, що саме йде, ми не знаємо. Періодично доносяться якісь голоси, що дають, але не те, дають, але не тої якості. Але, в принципі, треба розуміти, що до цієї війни ніхто на Заході не готувався, тому допомагають посильно. І, звичайно, дуже велике, принципове, ключове питання – це літаки. Це наступний рубіж, який нам треба взяти після того, як ми взяли танки. Висоту під назвою Джавеліни, потім Хаймарси, ні-ні-ні, потім танки, ні-ні-ні, потім Оце наша наступна безім'янна висота, мабуть, така найважливіша кульмінація, але будемо дивитися, як вона буде.
Хочу запитати про те, чи ти вважаєш остаточним рішення Китаю, вони ніби це проголосили, і вони цей текст ганебного цього інтерв'ю свого посла в Парижі видалили і підтвердили офіційно там представниця МЗС Китаю, що вони визнають кордони в Європі і в світі, що вони там це неправильно, і я таку інформацію десь там дані британської розвідки, що Китай, типу, ні, не попри те, що там міністр оборони приїздив до там Москви, і навіть з Путіним, здається, зустрічався, що військової допомоги не буде. Як ти думаєш, вони визначилися з цим, або вони ще можуть таке рішення прийняти? Тут танки дати, там снаряди, важку зброю, не знаю, ракети. Ти знаєш, доктрина китайської зовнішньої політики називається людство спільної долі. Тобто вона базується на тому, що, ну, в принципі, це, звісно, за все хороше проти всього плохого, але там є такі речі важливі, які, в принципі, ну, Китай хоче донести, переконати в них людство. Для нього важливо показати себе як таку от силу, яка єднає людство, яке пересварилося або розчарувалось в багатьох речах. Тобто він вважає, що зараз насуваються на світ такі страшні катастрофи, пов'язані з змінами клімату, з глобальним голодом і так далі. В такій ситуації вв'язуватися в несправедливу, ганебну війну, а в принципі, ну, це весь світ розуміє, що вона несправедлива, ганебна на боці окупанта, та ще й того окупанта, який програє цю війну. Ну, я не знаю. Тобто китайська фішка, це завжди була мудрість, да? Китайська мудрість. Ну, це, знаєш, це така теж собі міф, да? Він базується на якихось даних, розвідданих там тисячорічної давнини, в принципі, да. От, ну, я хочу сказати, що ну, от те, що сказав китайський посол, очевидно, це все, що завгодно, але не мудрість. От, ми обговорювали з колегами, в принципі, дійшли висновку, що навіть що якщо це допустити, що це якась мегакодовочка, якесь там, типу, прощупування реакції, навіть якщо допустити, хоча не схоже на це, то виконано це було надзвичайно непрофесійно, і некрасиво, і неправильно. От, але в принципі я вважаю, що це просто була, ну, от, необережність, якась така Крик душі. непрофесійність, непрофесійний момент в кар'єрі цього дипломата. Ну і останнє. Перепрошую. От, тому я не вірю в те, що Китай отак от прямо. Звісно, Китай не хоче бачити такої гучної поразки Росії. От, але вв'язуватись на її боці, я це не вірю. Слухай, ну і останнє запитання, просто залишається хвилина. Частіше лунають знову погрози застосування ядерної зброї. Що? Ну, з боку Росії, звісно. Що це і як до цього ставитися? У нас рівна хвилина. Ну, це те, що називається madman strategy. Тобто я псих, у мене справка є. От, так що зі мною краще не зв'язувати. Що їм залишається? Тільки от кричати, залякувати, тим більше, що західний світ залякати не так важко. От, тому вони, програючи, вони хапаються за останні козирі, ну, от, наприклад, за такі. Але в реальності на це просто не треба звертати увагу. Ні, ну, я розмовляв на минулому тижні з нашим воїном, який залишив своє комфортне життя в Австрії з 24 лютого на передовій в Вугледарі. Він каже, ми готові до того, що вони можуть вдарити тактичною ядерною зброєю. Але що це змінить? Воно зробить нас тільки злішими.
Дякую тобі, друже. З нами був неперевершений Олександр Щерба. Я бажаю гарного дня і тобі, Олександре. Дякую, і так само нашим глядачам. Україна переможе. Дивіться АТР далі. Дякую, Ейдар. Дякую за запрошення.